Запобігти, врятувати і допомогти готові ось ці сміливі чоловіки. Віднині вони офіційно заступають на варту спокою і безпеки громадян. Підрозділ добровільної пожежної команди сформовано у селі Перерис, що на Надвірнянщині. Це уже 10-та на Прикарпатті. Тут є декілька досить великих сіл і віддаль значна до найближчої пожежної частини, тому однозначно, що це є доцільно. Ми залучили сюди близько 100 тисяч гривень якраз на ремонтні роботи, на якісь такі потреби. У Переріслянській тергромаді мешкає близько 10 тисяч людей. Безпекою жителів опікуватиметься четверо місцевих добровольців. Відверто кажучи, я спеціально підбирав людей, які жили максимально близько саме до місця ротації цієї пожежної частини, пожежної команди, тому що по першому же сигналу їм легко буде з'їхатись, відповідно, не тільки чергові будуть їхати, виїжджати буде вся команда, і це буде набагато результативніше, ніж буде виїжджати маленька бригада з 2-3 чоловік. Наразі ця пожежна дружина обслуговуватиме 5 населених пунктів Переріслянської тергромади. Та вже тепер у сусідньому селі Гаврилівка працюють над створенням ще одного пожежно-рятувального підрозділу. Відкрити його планують в новому році. Ольга Цьома, Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.